Ігор Суркіс та Олександр Шовковський обрали тріо найсильніших українських футболістів за кордоном в 2023 році. На думку тренера киян, кращим був Артем Довбик, другим став Віталій Миколенко, а третім – Ілья Забарний. У президента думка схожа, але місця дещо інші. Перший – Миколенко, другий – Забарний, а третій – Довбик. Надайше, я також нещодавно проводив подібне опитування у себе на каналі. Мої глядачі обрали першим Довбика, другим став Сіанков, а третім – Анатолій Трубін.